338 днів супротиву. 338 днів боротьби за те, що по праву має належати нам – свободу та мир. Ми продовжуємо нищити ворогів і разом долати усі перешкоди. Українці непереможні у своєму прагненні. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо далі. Сьогодні на позачерговій сесії Полтавська обласна рада не знизила тарифи на теплопостачання для Кременчука. Як це сприйняли містяни та яка позиція обласних депутатів від нашого міста? Закони президент уже не указ їм? Що коїться? І як перевірити, чи правильно порахували ти теплоенерго двоставковий тариф? Та хто б сумнівався? Вибрані народом, а дії як геноцид. Ці слова – коментарі звичайних кременчужан, які обурені результатом сьогоднішньої сесії Полтавської обласної ради. На засіданні потрібно було вирішити тільки одне питання – стосовно тарифу, який застосувало у Кременчуці обласне підприємство «Полтава Теплоенерго». Цей тариф вищий, ніж був у Кременчуці раніше. І застосовувати його для кременчужан незаконно, адже президент України Володимир Зеленський ще влітку встановив мораторій на підняття тарифів протягом воєнного стану. Платіжки від «Полтава Теплоенерго» сильно вдарили по гаманцях кременчужан. Тому депутати від Кременчука мають чітку позицію – повернути кременчужанам справедливий тариф, який діяв у місті на 24 лютого минулого року. В місті Кременчуці були інші тарифи. Президент України Володимир Зеленський виступив з вимогою заморозити тарифи і не підвищувати їх під час воєнного стану. В «Полтава Теплоенерго» тарифи були інші, і вони були вищі. І сьогодні ми бачимо, що обласна рада тепер намагається віддати місту Кременчуку посеред опалювального сезону ці потужності. Давайте повернемося до розгляду питання передачі після завершення опалювального сезону, а зараз все-таки розглянемо стосовно приведення у відповідність до вимог законодавства того тарифу, який зараз існує. Але поки що Полтава ігнорує прохання знизити тарифи для Кременчука. Але боротьба за справедливість продовжується. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Боротьбу за справедливий тариф на тепло у Кременчуці підтримують інші громади Полтавщини. Сьогодні на сесії обласної ради депутат з Гадяча Олексій Матюшенко висловив свою підтримку Кременчуку. Боротьбу за справедливий тариф на тепло для Кременчука підтримують і в інших містах Полтавщини. Сьогодні на сесії Полтавської обласної ради депутат Олексій Матюшенко, який мешкає в Гадячі, висловив свою позицію. 8 липня на сесії в Решетилівці. Обласна рада дала згоду на прийняття цілісного майнового комплексу зруйнованої Кременчуцької ТЕЦ. Дуже тоді був гарний виступ Ігоря Процая про те, що давайте там без політики, там є згода, ми будемо робити, потрібно врятувати 150 тисяч користувачів кременчужан, які були з тепло. Далі ми підтримали, як і фракція «За майбутнє», кожне рішення, виділення коштів, фінансів. Спільно із міською радою пішли процеси ремонту, котельні почали працювати, в людей з'явилося тепло. Що зараз сталося і чому йде ініціатива передачі? По-перше, немає ніякого звернення від міської ради про згоду прийняття. Чому взагалі це відбувається? І саме головне, що це відбувається 27 січня під час опалювального сезону. Що робити з лімітами газу? Як це все працювати, як вираховувати, і чому зараз ми це робимо, чому така необхідність, чому ми не можемо дочекатися взагалі закінчення опалювального сезону і що в нас так горить. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. В Кременчуцькій гімназії номер 1 сьогодні стартувала видача державної допомоги для внутрішньопереміщених осіб. Допомога складається з продуктів харчування, які волонтери сформували у пакунки. Детальніше про видачу та як отримати цю допомогу розкажемо далі. У Кременчуці стартувала видача державної допомоги у вигляді продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб. Волонтери гуманітарного Кременчука розфасовували продукти у набори, які розраховані на всіх зареєстрованих вимушених переселенців. Один набір видається на одну людину, тому продуктів харчування вистачить усім. Сьогодні у Кременчуцькій гімназії номер 1 розпочали видачу допомоги. Ми сформували два типи наборів. Це перший набір, він більш посилений для осіб з інвалідністю.
повністю для людей пенсійного віку, а також дітей. І другий набір для всіх інших категорій. Ми людині даємо два види набору. Перший набір, як я говорила, це державна допомога, а також є інший набор, який ми видаємо з тих продуктів, які ми отримали також через військову адміністрацію, які були закуплені в свій час за державні кошти. Майя Олександрівна вдруге отримує продуктовий набір у Кременчуці. Жінка вчора зателефонувала на гарячу лінію, а вже сьогодні за кілька хвилин отримала необхідні продукти. Випадково дізналася гуманітарку в інтернеті. Отримали дуже швидко. Дякуємо, бо дуже хороше обслуговування, дуже хороше. Достатньо, багато. Ми вперше таке отримуємо. Зразу записали, і вчора зателефонували, і сьогодні нам сказали утром прийти отримати. Любов Іванівна родом з Мар'янки. Жінка надзвичайно сильно втомилася та хоче повернутися додому, але не має такої змоги через постійні бойові дії. Тому державна допомога, яку сьогодні їй видали, дуже її підтримує. Хочеться повернення додому. Просто-напросто. Вже це все так надоїло, наобридло, що не вистачає терпіння. Ну, додому поки не можна, там дуже страшне. Мар'янський район, Мар'янка, ми від Мар'янки там 10 кілометрів, дуже страшно. Отак, Вугледар тут в нас, все тут, оце кругова, де йдуть самі бойові дії якраз. Так що так. А за це все, звісно, спасіба, хто дає всім здоров'я і швидшої перемоги. Для отримання продуктового набору необхідно зареєструватися на гарячій лінії «Гуманітарний Кременчук». Дзвінки приймаються з 8:00 до 20:00 щоденно. В нас є три точки видачі. Людина для себе обирає ту точку видачі, де їй зручніше. Це район молодіжного, у нас 12-та школа, район нагірної частини і центральну частину охоплює, це перша школа, і правий берег – це 29-та школа. Дарія Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні на площі Перемоги кременчужани ласували піцею від шотландських волонтерів, приміряли спецзасоби правоохоронців та відчули себе справжніми поліцейськими. Близько тисячі кременчужан отримали гарний настрій з самого ранку і на весь день. Деталі вже за мить. Кременчук відвідала мобільна піцерія. Патрульна поліція Кременчука спільно з волонтерами благодійних організацій Запоріжжя та Шотландії реалізували проєкт «Make Pizza Not War». У центрі міста на площі Перемоги у спеціально обладнаному фургоні волонтери випікали піцу та частували нею кременчужан. Сьогодні у нас до міста приїхали волонтери із Шотландії. Цей захід організовують вони разом із благодійним фондом «Мрія», який знаходиться в місті Запоріжжя. Їхній благодійний захід полягає в тому, що вони їздять містами України і влаштовують такий фудкорт, на якому безкоштовно роздають піцу громадянам. Сьогодні вони приїхали до нас, і ми вирішили приєднатися до цього заходу, тому тут ви ще можете побачити локацію з працівниками патрульної поліції. На локації з правоохоронцями кременчужани могли сфотографуватися в амуніції та поспілкуватися з поліціянтами. На локації з патрульними поліцейськими ви можете приміряти алко, окуляри, в яких відчути себе як водій, який знаходиться трішки під градусом. Також діти можуть приміряти амуніцію поліцейського, посидіти в патрульному автомобілі, просто поспілкуватися з поліцейськими і отримати гарні емоції. Близько тисячі містян безкоштовно пригостилися гарячою піцею, яку приготували шотландські волонтери. Том Х'юз говорить, що він навіть не пам'ятає, скільки міст в Україні відвідали. Шотландець зізнався, що дуже любить українців. Мета цього заходу – принести надію та трохи щастя в міста України, якими ми подорожуємо. Я дуже сильно люблю українців. Мені було дуже весело кожного разу, коли ми зустрічалися. Люди тут такі добрі, вони завжди дякують. Наприклад, якось це. Мені зробили подарунок минулого тижня. Люди завжди прагнуть віддати щось натомість. Це дійсно прекрасно. Даніель Веберн приїхав з Британії та всіляко разом з волонтерами благодійної організації намагається допомагати українцям.
Кожен з нас має Україну у серці. У багатьох з нас навіть є українське татуювання. Тому що з того моменту, як ми приїхали до України, ми зустрічали неймовірних людей. Ми тут вже 9 місяців, і ми залишаємося, поки війна не закінчиться. Ми лише готуємо піцу, але якщо ми можемо змусити людину посміхнутися хоча б на 10 хвилин, це вже добре. Ця війна – найбільша подія у 21-му столітті. Міжнародна спільнота об'єдналася та разом підтримує Україну. Виборетеся зі злом, і ми маємо вам в цьому допомогти. Кременчужани вдячні за увагу та смачну піцу волонтерам. Молодці, допомагають, підтримують український народ. Тобто, ну, якось і для дітей, для людей, хоч якось відволікатись від всіх проблем. Тісто дуже м'яке, дуже сочна піца, дуже смачна. Дуже багато сиру, ковбаса і томатна паста, я так розумію. Мені ця подобається набагато більше. По-перше, що це від усього серця люди добрі, готують, роздають безплатно людям. А також, ну, вона справді смачніша, м'якіша дуже. Смачна? Шотландці побажали українцям скорішої перемоги та додали, що в цьому нам буде допомагати весь світ. Удачі вам! І я вірю в вас, в війні. І, ну, я тільки тут, тому що я хочу допомагати. Я хочу допомагати людей, я хочу допомагати солдатам і так далі. Слава Україні! Героям слава! Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Тринадцятирічні дівчата з Кременчука Софія та Авеліна Мирошніченко взяли участь у міжнародному фестивалі-конкурсі і здобули перемогу. Відеокліп на популярну пісню приніс сестрам перше місце і прославив їх за кордоном. Яка ж це пісня та де саме відбувався конкурс – дивіться далі. Співали відому пісню «Воїни світла» та здобули перемогу на міжнародному фестивалі-конкурсі «Крок до зірок». Сестри-близнючки Авеліна та Софія Мірошниченко стали лауреатами першого ступеня в номінації «Відеокліп». Конкурс пройшов у столиці Польщі – Варшаві. Про історію створення відеокліпу та участь в конкурсі розповіла мама дівчат Світлана. Літом у нас з'явилася ідея зняти кліп на патріотичну пісню «Воїни світла». Ми зняли цей кліп, і перед Новим роком учитель Єлена Сергіївна нам пропонувала поучаствовать в конкурсе, который проходил в Польше, в Варшаве. Мы отправили. Перед Новым годом мы узнали о том, что девочки заняли первое призовое место. Авеліна та Софія вже шостий рік навчаються у музичній школі. Протягом усього їхнього творчого шляху поряд із ними була їхня викладачка і наставниця Олена Родіна, яка розвивала талант близнючок і ділилася з ними своїм безцінним досвідом. Я, як викладач дівчат, хочу відзначити, що коли вони прийшли в 7 років до музичної школи, то я відразу помітила їх природні здібності, природний талант. Боженька нагородив їх не тільки музичними здібностями, а ще й такою чарівністю, природною красою, сценічною впевненістю, харизмою. Українці здавна славились своєю чарівною музикальністю. Вони співали попри все, адже саме пісня могла розважити, відволікти або навіть вилікувати. А ще спів – це промова, яка лунає із самого серця. Ми, коли вирішили приймати участь у конкурсі, ми хотіли, щоб наш кліп побачило якнайбільше людей, щоб, так сказати, весь світ його побачив і зрозумів, які українці сильні та незламні. Зараз дуже багато людей, котрим важко морально. І ці пісні їх дуже підтримують. Ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті. Кременчук пишається своїми співучими пташками і бажає їм лише успіхів і натхнення у творчій кар'єрі. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у картинні галереї Наталії Юзефович відкрилася персональна виставка художниці Зоряни Дашко. Стіни галереї прикрашають понад 50 картин мисткині, ознайомитися з якими може кожен бажаючий до кінця лютого. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. В пошуках Едему. Таку назву має нова виставка Зоряни Дашко, яку сьогодні відкрили у картинній галереї Наталії Юзефович. Протягом кількох місяців художниця працювала над створенням своїх робіт, які наразі може побачити кожен бажаючий. З ідеєю цієї виставки я працювала останні місяці. І тут доволі багато свіжих робот. Але коли я визначилася, як буде називатися виставка, то тоді підтягнулися роботи із мого архіву. Едем – це щастя, це місце, де ми були щасливі, і в нас десь глибоко живе пам'ять цього Едему. І тому ми в житті шукаємо цього щастя, цього стану. Роботи, представлені на виставці, виконані у різних техніках. Це живопис, графіка, аплікації та колажі. Деякі техніки були в новинку для Зоряни, тож стали своєрідним експериментом. Відштовхувалася як від ідеї і робила графічні роботи. Це на папері за допомогою акварелі, там гуаші. І поєднувала також різні фактури. Там і аплікації, і різні водорозчинні фарби. Тому тут багато експерименту, ще тут є роботи колажні. Художниця зазначає, що на створення робіт її надихають події у житті. Адже завдяки творчості їй легше впоратись з негативом. Я надихаюся життям, тому що все ж навкруг нас відбувається, воно не може залишати байдужим. І є якісь болючі події, їх дуже важко в собі втримати, і тому їх треба трансформувати. І в мене тут є саме такі болючі роботи, які створені на подіях війни. Кременчужани залюбки розглядають картини та замислюються над їхнім сенсом. Так все розбігається, так все приємно. І за кожним хочеться подумати, а як ось, наприклад, ось таке дерево, а по ньому портретики. Я в такому захваті, чого? Від таланту. Картина галереї Наталії Юзефович працює щодня, окрім понеділка, з 10 до 17 години. До кінця лютого кожен бажаючий може зайти та ознайомитись з роботами Зоряни Дашко. Крім того, щонеділю художниця проводитиме творчі зустрічі з відвідувачами її виставки. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. «21 січня у Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат Полтавщини з дзюдо, де кременчуцькі спортсмени гідно себе проявили та привезли додому нагороди. Детальніше про змагання та до чого наразі готуються спортсмени – далі у сюжеті». Дзюдо – це не просто боротьба. Це філософія, згідно з якою боєць повинен бути наполегливим, мужнім, скромним. У дзюдо цінуються найкращі якості людини – вічливість, сміливість, щирість, рішучість, спостережливість і почуття міри. Все це і продемонстрували кременчуцькі спортсмени на чемпіонаті Полтавської області з дзюдо, який відбувся 21 січня у Горішніх Плавнях. 4 десятка кременчуцьких спортсменів гідно представили місто та привезли додому 4 золоті, 3 срібні та 17 бронзових медалей. Чемпіонат проводився у двох вікових категоріях. Це кадети та кадетки, це 2006-2008 рік народження, та юнаки та дівчата до 13 років. Змагання видались досить насиченими, багато учасників, були досить гарні сутички, важкі. В деяких вагових категоріях було понад 20 учасників, тобто хлопці там і по 5 зустрічей проборолись за один день. Загалом до змагань долучилось 180 спортсменів зі всієї Полтавщини та Світловодську. Для кадетів це був відбірковий старт до чемпіонату України, який відбудеться у лютому у Львові. Це буде чемпіонат України, по ітогам якого буде формуватися збірна України, яка буде їхати на чемпіонат Європи, потім та відбиратися по міжнародним стартам. Владислав серед тих дзюдоїстів, хто виборов золоту медаль на чемпіонаті Полтавщини та готується до наступного етапу. Хлопець каже, що перемогти свого супротивника для нього було зовсім нескладно. Зараз у мене канікули, я тренуюся.
готуюсь два рази на день і їжу на всякі збори, на інші чемпіонати області. Ну, плануємо поїхати у Дніпро на чемпіонат області відкритий. Там набути опиту у інших суперників, там будуть більш достойні суперники для мене. І потім готуватись до чемпіонату України, тренуватися. А ось Анна зазначає, що за перше місце їй довелося позмагатись. Та всупереч затятій боротьбі з гідними суперниками та труднощами у змаганнях дівчина змогла перемогти. Я займаюся, тому що я займаюся для себе, і мені це подобається. Броски виглядять дуже красиво, і мені дуже за це подобається. В родині Софії вже давно позбулися стереотипу, що дзюдо – не жіноча справа. Це вдалося завдяки тріумфальній кар'єрі Єлизавети Каланіної, старшої сестри дівчини. Наразі Софія готується до своїх перших змагань і у майбутньому планує повторити успіх сестри. Тренировки кожен день, звісно, складно, але результат має бути, я сподіваюся, і я до цього готуюся. Звісно, область – це не предел, я сподіваюся, тому тільки начало поки що. Моя старша сестра займалась, і у неї хороший результат, вона була на Олімпіаді в Токіо, тому, думаю, гени не підведуть. Бажаємо вдачі кременчуцьким спортсменам на майбутніх змаганнях та бажаних нагород. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Україна щодня стає все ближчою до перемоги. Збройні сили України демонструють неймовірну витривалість та повертають назад все більше окупованих територій. Перемога вже близько, залишилося лише боротися далі. Наснаги нам та ЗСУ. Слава Україні!